Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Продовжуємо цей тиждень разом із вами. Телерадіопроект «Між нами» розпочинається в ефірі Суспільного Запоріжжя. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова раді з вами спілкуватися. Сьогодні у програмі дізнаємося про механізм перерахунку індексації пенсій та про школу громадського діяча. Долучайтесь до обговорення. Ну, власне, як можна долучатися? По-перше, це YouTube-канал «Суспільне Запоріжжя», по-друге, наш офіційний сайт zp.suspilne.media і по-третє, можете долучатися у вигляді своїх запитань або обговорення тем до нашого студійного вайберу 095-92-00-356. Друзі, почнемо традиційно з новин. Навігація під час будівництва запорізьких мостів зупинятися не буде. Таке рішення ухвалили на нараді з питання пропуску суден річкою Дніпро під час будівництва мостових переходів в умовах офіційного відкриття навігації. З 30 березня будівельні роботи вестимуться краном Захарі у пришвидшеному темпі згідно з графіком. В окремі дні продовжує 12-24 годин. У зв'язку з цим виникає потреба врегулювати рух плавучого крану в умовах активної навігації на Дніпрі. Учасники наради вирішили запровадити чергування біля місця проведення будівельних робіт мобільного пароплава, обладнаного засобами зв'язку, завдання якого – створювати безпечні умови навігації під час роботи крану. Як повідомляє Головне управління Національної поліції в Запорізькій області, впродовж тижня з 9 по 14 березня правоохоронці склали 99 адміністративних протоколів за порушенням правил карантину за частиною 1 статті 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Окрім того, поліцейські винесли 430 постанов на громадян, які перебували в громадських будівлях і транспорті без захисних масок на обличчі. 16 березня в 2:24 енергоблок номер 3 Запорізької АЕС відключений від енергосистеми та виведений у середній планово-попереджувальний ремонт. Йдеться у повідомленні, оприлюдненому у вівторок уранці. На сьогодні в роботі перебувають 4 енергоблоки ЗАЕС. Зауважень до роботи основного устаткування діючих енергоблоків та персоналу немає, додали в прес-службі. Друзі, продовжимо програму і будемо спілкуватися безпосередньо вже з гостями студії. Власне, з 1 березня 2021 року розпочати автоматичний перерахунок пенсій для осіб, які отримують пенсії, призначені згідно із законами України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. В результаті реалізації постанови Кабінету міністрів України номер 127 очікується, що пенсії підвищаться у 8 мільйонів. Людей. Який механізм перерахунку індексації пенсії, на що розраховувати пенсіонерам, розповість перша гостя нашої програми, заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу методології та організації роботи із застосування пенсійного законодавства Пенсійного фонду України в Запорізькій області Тетяна Ціпцюра. Добрий день. Добрий день. Тож, пані Тетяно, розпочнемо, власне, з того, про що і говорили. Механізм перерахунку індексації пенсій, що відбувся 1 березня. Так. На виконання частини 2 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування органи пенсійного фонду, зокрема в цьому році, з 1 березня поточного року, провели перерахунок для забезпечення індексації пенсій. Яким чином відбувся цей перерахунок? Механізм цього перерахунку передбачає збільшення показника середньої заробітної плати по Україні, який застосовується при визначенні розміру пенсії, на коефіцієнт, що визначається Кабінетом міністрів. В цьому році уряд ухвалив 22 лютого поточного року постанову 127 про додаткові заходи соціального захисту пенсіонерів у 2021 році, якою затвердив розмір коефіцієнту підвищення. Він склав 1,11, тобто підвищення коефіцієнту показника середньої заробітної плати в Україні в поточному році відбулось на 11%. І таким чином, якщо до 1 березня пенсії були обчислені
із показника 4888 гривень 83 копійки, то в поточному році цей показник з урахуванням коефіцієнту збільшення склав 5426,60 копійок. І таким чином збільшена заробітна плата вплинула на зміну складових пенсійної виплати, тобто перерахувалися як основні розміри пенсійної виплати, так і доплати за понаднормативний стаж та інші складові пенсійної виплати. Яким категоріям пенсіонерів, власне, проведені перерахунки? Перерахунки, як вже було сказано в цій студії, було проведено тим одержувачам пенсії, пенсії яких обчислювались за нормами трьох законів. Це про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших військових, а також про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Відповідно, всі види пенсій, які були обчислені за нормами цих трьох законів, підлягали перерахунку. Як змінилися розміри пенсійних виплат в результаті перерахунків? Чий вік вплинув все-таки, оскільки під ці закони підпадали люди різного віку? Ну, хочу сказати наступне, що тут залежить, вік впливає таким чином, що на застосування показника середньої зарплати, з якої обчислюється пенсія. Наприклад, ті пенсії, що були вже призначені починаючи з 2019 року, вони були розраховані з показника, що становить більше, ніж той, з якого ми в поточному році проводили осучаснення. Тобто більше, ніж 5426,60 копійок. Відповідно, всі пенсії, призначені за цими трьома законами, по 2018 рік включно вони підлягали перерахунку, оскільки в них був менший показник за той, який мав враховуватись і враховувався під час проведення березневого перерахунку для забезпечення індексації пенсій. І якщо казати по нашій області, то підвищення отримали майже 390 тисяч запорізьких пенсіонерів, в середньому на 320 гривень. Вітаю, своє запитання на студійний вайбер. Не розумію принципів, чому в мене стаж 38 років, мені додали 100 гривень, а в знайомої 27, їй 300. У обох не гарячий стаж. Ну, я можу прокоментувати це так. Оскільки індексація, механізм проведення індексації більше залежить від заробітної плати, і в нас основний показник, який визначає розмір пенсії, це заробітна плата. У людини може бути низька заробітна плата і великий стаж, але, на жаль, у таких категорій осіб в них досить невеликий розмір пенсії. Тому, якщо казати про наведений приклад, то тут більше впливає на розмір підвищення внаслідок проведення цього перерахунку саме індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, який у кожної особи визначається окремо, оскільки пенсія в нас розраховується із заробітної плати за 5 років. До 1 липня 2000 року і далі за даними системи персоніфікованого обліку органів пенсійного фонду за період починаючи з липня 2000 і по день звернення за призначенням чи перерахунком пенсії. І таким чином у кожного, по-перше, період різний заробітної плати, а по-друге, за цей період різний індивідуальний коефіцієнт. А так як в нас за формулою наведеною 27 статті розмір пенсії визначається як добуток заробітної плати, що складається з показника середньої заробітної плати по Україні, помноженої на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, а також все це множиться на індивідуальний коефіцієнт страхового стажу і таким чином визначається розмір пенсії. Тому в залежності від цих індивідуальних показників, відповідно, відбулося різне підвищення пенсії внаслідок проведення перерахунку з березня поточного року. Чи планується ще підвищення пенсії? Особливо тим категоріям, які не війшли, про які ви вже зазначали в нашій програмі? Так, дійсно планується. Справа в тому, що 42-ю статтею в нас визначено, що з кожним підвищенням розмірів прожиткового мінімуму, а також мінімальної заробітної плати, органи пенсійного фонду проводять перерахунки.
Що стосується збільшення показника мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати, це впливає на перерахунок пенсії особам, що досягли 65 років та мають стажу страхового не менше, ніж 30 років жінки і 35 років чоловіки. Такі категорії ми робили з 1 січня поточного року, оскільки прожитковий в нас декілька разів підвищується на рік, і це визначається законом про державний бюджет. Наступний перерахунок їх пенсійної виплати відбудеться у грудні поточного року і із мінімальної заробітної плати 6,5 тисяч. Крім того, в нас прожитковий буде збільшуватись з липня і з грудня. Це також вплине на зміну всіх складових пенсійної виплати, і вони будуть збільшені. Крім того, в нас на поточний час, ще з минулого року, з квітня 20-го, в нас забезпечено виплату щомісячну компенсаційну в розмірі 500 гривень особам, що досягли 80 років. І тому ця виплата продовжена в поточному році, і додасться така категорія, як особи, що досягли 75 років. З 1 жовтня в поточному році їм буде підвищено розмір пенсійної виплати за рахунок щомісячної компенсаційної виплати в розмірі 400 гривень щомісяця. Від Сергія на наш студійний вайбер надійшло повідомлення, чи будуть перераховувати пенсію пенсіонерам, які працюють. Так, будуть, відповідно, в нас це передбачено частиною 4 статті 42. Ми щороку з 1 квітня проводимо, починаючи з 18-го року, автоматичний перерахунок пенсій для працюючих громадян. Про яке для ми, цього... до речі, ми зможемо поговорити в наступних наших програмах. Так, це пізніше, коли ми вже проведемо такі перерахунки, буде, відповідно, про що казати в залежності від результатів цього перерахунку. Від Анжели так само на студійний вайбер питання. Я працювала крановою, загальний стаж 28 років, гаряча сітка, рахували як 53 роки. Але з грудня зменшили пенсію, я почала розбиратися, чому 87 гривень перестали надходити ці. І мотивували вони тим, що стажу лише 51 рік і місяць. Чому? Як довести свій стаж? Ну, по-перше, треба перевірити матеріали пенсійної справи, щоб не було ніяких розбіжностей, з'ясувати, можливо, якісь періоди не враховані, тобто потрібно буде надати документи. Все залежить від дати останнього перерахунку. Тому, якщо ця людина дасть свій контакт, то це можливо перевірити. Ну і на завершення, у нас залишається обмаль часу, куди звертатись, якщо ось є питання, але немає відповідей. Ну, є питання. В нас працюють сервісні центри, які проводять консультації, роз'яснення, приймають документи для перерахунку. Є гарячі лінії, куди можна зателефонувати і з'ясувати своє питання за телефоном, або можна звернутись безпосередньо до сервісного центру і з'ясувати своє питання конкретно за матеріалами електронної пенсійної справи. Друзі, ну окрім того, в Телеграмі працює чат-бот. Ви можете, якщо користуєтеся цим соціальним застосунком, звертатися туди. Власне, говорили про індексацію пенсій. В майбутньому буде про що поговорити для працюючих пенсіонерів. На цьому наголошувала наша гостя Тетяна Ціпцюра, заступник начальника управління пенсійного забезпечення, начальник відділу методології та організації роботи з застосування пенсійного законодавства Пенсійного фонду України в Запорізькій області. Дякую, що завітали. Бережіть свої гроші. Ну, а побачимося вже за кілька секунд. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Тож, друзі, якщо у вас є запитання, можете звертатися до нашого студійного вайберу 095-92-00-356. Також можна і звертатися до нашого офіційного сайту, де і переглянути, і послухати сьогоднішню нашу програму zp.suspilne.media. Ну і, звісно, не забуваємо про YouTube-канал «Суспільне Запоріжжя», де можна вже переглянути після того, як ми у прямому ефірі завершимо спілкування з нашими гостями. Друзі, так, долучайтеся, ще надходять запитання до пенсійного фонду, ми обов'язково
перекажемо нашій гості, яка була в першій частині програми. Ну а в другій частині дізнаємося про школу громадського діяча. Щоправда, зробимо це після того, як ще раз зазирнемо до новин. З 1 квітня через Первомайський в Радіївку почне курсувати поїзд з сполученням Львів-Запоріжжя номер 119-120. Востаннє потяг прибував до Первомайська рік тому, тепер він курсуватиме щодня в протилежних напрямках. Це пожвавить роботу станції і дасть можливість пасажирам їздити як на захід, так і на схід країни, говорить начальник вокзалу Марина Богуславська. З 2 квітня він курсуватиме о 24:40 в напрямку Львова по парних числах, а по непарним – о 1 годині 50 хвилин ночі їхатиме в бік Запоріжжя. У Балабино відбувся відкритий чемпіонат міста Запоріжжя з боксу пам'яті заслужених тренерів України з боксу Віктора Кириленка і Едуарда Тарасенка. Участь у змаганнях взяли понад півсотні спортсменів, які розігрували медалі у двох вікових категоріях. Юніори 2005-2006 року народження і молодь 2003-2004 року народження. Меморіал вирішили зробити відкритим, аби більше спортсменів, в тому числі із інших областей, мали можливість отримати загальний досвід, якого так не вистачає в період пандемії. За результатами відкритої першості Запоріжжя у номінації «Кращий боксер» відзначені Арсен Есеян і Кирило Симонов. Кубок за волю до перемоги отримав Микита Кацюба, а за кращу техніку відзначений Максим Бочаров. Друзі, тож такі перемоги, можна перемогти і своє якесь внутрішні страхи, аби стати громадським діячем. Наскільки в нашому регіоні популярна громадська діяльність, як це зробити, переступити через внутрішні хвилювання, долучитися до школи громадського діяча, про це будемо говорити з наступним гостем, організатором школи громадського діяча Денисом Демидовим. Вітаємо. Вітаю. Тож нагадайте, з чого, власне, починалась історія школи громадського діяча, на кого розраховано, ну і як все таки відбувається процес внутрішньої зміни? Школа почалась ще у 13-му році далекому, і тоді це було якесь напівпідвальне приміщення на космосі, яке нам надала організація сприяння обороні України, якось так було, ДОСАВ. І там проводили, ми запрошували всіх знайомих, кого могли, і там були і депутати Європарламенту, і депутати різних рівнів, і просто громадські діячі, і спромоглись надати інформацію молоді про те, як себе реалізовувати. Ми побачили величезний відклик у суспільстві. Ми побачили, що багато людей приєдналось потім до нашої громадської діяльності. Багато зробило собі кар'єру як в громадській діяльності, так і в органах державної влади, в політичній кар'єрі. Це нам дало наснаги. І з того часу ми майже кожен рік з перервою на карантин та з перервою на Майдан організовували цю школу. Цього року це вже шосте. І вона для нас, знаєте, є, мабуть, одним з найбільш улюблених проєктів. Чому? Дуже багато людей, вони хочуть щось робити, в них є такий внутрішній поклик, але вони, по-перше, можуть не знати, як це краще реалізувати, щоб мати гарний КПД, а не просто ходити там десь з прапорами, щоб їх потім використовували політичні сили певні. По-друге, люди, як ви правильно сказали, іноді не можуть себе перебороти, якісь страхи, якісь комплекси. Це також дуже важливо, оскільки зараз я от спілкуюсь з молоддю, і багато, ну, дуже талановиті. Не можна зараз там кажуть, ось молодь якась не така, чудова молодь, просто прекрасна. Але іноді вони настільки закриті в собі, що ти їх починаєш знайомити там з певними людьми, а вони сидять, кажуть, боже, нам страшно. От, починаючи з того, як спілкуватися зі ЗМІ, як працювати, писати проекти, як знаходити спонсорів, як самому не закритися та почати нормально презентувати свої думки. Цьому ми і намагаємось навчати, а точніше спікери на цієї школи. І ці ж спікери будуть цьому навчати і цей раз. Спікери весь час змінюються, оскільки намагаємось десь покращувати, десь люди просто не в змозі приїхати, оскільки все це організовується за наші власні кошти. І ці спікери зазвичай приїжджають із-за кордону і по Україні просто за свою ідею
через те, що ми з ними знайомі і просимо. Тому часто ці спікери змінюються, але кожен спікер, що там 6 шкіл назад, що зараз, це професіонали своєї справи. Це люди, які розбираються в цьому питанні, про яке вони розповідають. І вони в змозі дійсно класно навчити і передати ці знання тим, хто захоче їх отримати. Про учасників. Скільки вже заявок є і як долучитися? Який дедлайн? Дедлайн у нас 5 число, це 5 квітня, оскільки зараз йде у нас боротьба з карантином, карантин та боротьба з коронавірусом, то ми змушені дуже ретельно відбирати. Якщо раніше приходило там 50 заявок, ми могли там 40 вже запрошувати, оскільки приміщення розрахован там на 40-30 людей, то зараз, на жаль, це, мабуть, буде 15 або 20 людей, в залежності від того, в якій зоні буде знаходитись Запоріжжя на той час. Заявок зараз вже близько, я дивився, от перед програмою, здається, 42 чи 43, і вони продовжують надходити, оскільки зі вчорашнього дня наші випускники почали публікувати свої відгуки про цю школу. Цього разу ми збільшили анкету і хочемо максимально відфільтрувати саме людей, які мають величезний потенціал, але, знову ж таки, не зможемо всіх взяти, і ми їх попросимо почекати наступного набору. Де цю анкету можна знайти? Ця анкета знаходиться в Фейсбуці, на Google формах, і навіть там є короткий лінк. Ну, власне, є лінк і у нас на телебаченні, є. Той, хто якраз дивиться на Суспільному. Ну, а той, хто нас слухає по радіо, він уже зможе теж це знайти в соцмережах, правильно? Так, це в соцмережах 6-та школа громадського діяча, або через групу «Європейська молодь України Запорізький осередок». Це основний організатор нашої громадської організації. І це також дуже важливо. Незважаючи на те, що ми розповідаємо і про взаємодію з владою, і з політичними силами, і у нас є спікери, які займають певні посади, у нас головна вимога до всіх, ми ніяк не прив'язуємо політику, у нас заборонена будь-яка демонстрація політичних символів, політичних ідей, це повністю от громадська діяльність, хоча багато людей потім реалізує себе на поприщі саме політичного. Власне, про тенденції. Чи помітили, зацікавленість зростає чи зменшується? Ну і хто такі учасники, за якими критеріями відбираєте? У нас 2 хвилини. Учасники – це більше або студенти старших курсів, таких спеціальностей, як соціологи, політологи, а то історики, або люди, які вже працюють і стикаються з якимось проблемами, не знають, як їх вирішити, і шукають такі інструкції більш універсальні, щоб потім вирішувати питання нагальні з нашою владою або з комунальними підприємствами шляхом вірного діалогу. Тенденції, як були люди, які зацікавлені, так і вони залишаються. Там після 2014 року був такий сплеск, але він був, ну, на мій погляд, не найякісніший. Зараз, знову ж таки, до громадської діяльності так все повертається більш спокійно, але це люди, які хочуть дійсно займатися, я розумію, що це такі на волонтерських засадах вони будуть робити, і просто хочуть покращувати, розвиватися, свої знання покращувати та спілкуватися з іншими людьми, які також мають до цього хист. Від Євгена питання на Viber було, чому школи громадського діяча завжди окремо? Чи не думали, що краще буде зробити це як курс навчання, скажімо, в школах або в закладах вищої освіти? 30 секунд. Це питання до нашого Міністерства освіти, оскільки багато проблем і політологів, і багато інших таких от питань можна виносити і до шкільної програми, і більше цьому приділяти уваги в університетах. У нас такої можливості немає. Ми це робимо саме для того, щоб підтримати молодь в нашому регіоні і покращити ситуацію в ньому.
що можемо, та робимо. Якщо будуть пропозиції щось подібне організувати на більш постійній основі, ми завжди відкриті для пропозицій. Друзі, пропозиції надсилайте організатору школи громадського діяча Денису Демидову, ну, буде на сторінку 6-та школа громадського діяча. Шукайте всю інформацію там. На цьому завершуємо програму «Між нами». Вдалого вам дня. В студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».